Вітаю в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш випуск з короткого огляду подій. Що думають миколаївці про результати реформування старої міліції? Дізнавалися наші кореспонденти під час святкування першого дня народження нової поліції. Візьміться врешті за наркодилерів. Під таким гаслом миколаївці провели акцію протесту проти бездіяльності правоохоронних органів в напрямку боротьби з незаконним обігом наркотиків. На головній площі міста урочисто підняли олімпійський прапор з нагоди початку 31-х літніх ігор в Ріо-де-Жанейро. Перше своє професійне свято відзначили українські поліцейські. Саме 4 серпня президент України підписав указ про її створення. Як відзначили миколаївські поліцейські і що думають городяни про реформу міліції у нову поліцію, дивіться у наступному відеоматеріалі. Тетяна Топалова прийшла в патрульну поліцію з першого дня її створення. До цього 12 років віддала українській армії, відомій 79-й бригаді. Узнала, что у нас начинается новая реформа внутренних дел, которая будет называться «Национальная полиция», «Новая полиция». Поэтому приняла решение попробовать что-то изменить в нашей стране, прийти на помощь нашим гражданам. На вулиці Адміральській, що тимчасово перетворилась на плац, вишукувався особовий склад Миколаївського гарнізону поліції. Тут і досвідчені поліцейські батальйони Миколаїв, учасники бойових дій, і патрульні, більшість яких пізнає ази служби рік, а то й менше. Проте всі вони носять звання поліцейського. За цей нетривалий, але досить насичений час нам є вже про що говорити, є можливість і з честю можна сказати, що ми досягли певних позитивних результатів. Найбільшого реформування зазнала патрульна служба. Державтоінспекцію було ліквідовано, на патрулювання вийшли екіпажі патрульної поліції. За рік роботи наслухались усього – і схвалення, і критики. Ребята цілий рік трудились над собою, трудились над тим, щоб змінити мнення граждан. По отношению к не только к патрульной полиции, а вообще к национальной полиции. Поэтому я думаю, что на примере города Николаева, хотя, наверное, можно говорить и за всю Украину в целом, и по отзывам, которые звучат от граждан. А що ж думають пересічні миколаївці про реформування? Просто змінилась назва чи ще й сутність? Я думаю, що суть змінилася. Не думаю, що в них стало більше повноважень, але населення ставиться до них трошки краще. Може тому, що їм імідж такий створили, я не знаю, але трошки більше поваги. Навіть якщо що, можна і допомогу їм оказати. Не так, як раніше. Стало більше порядку, однозначно. Замітно, що паркуються машини тепер більш порядочно, не займають тротуарну частину. І, мабуть, легше як-то визивати. Такі слова в святковий день поліцейським чути вдвічі приємно. До речі, теплих слів сьогодні було багато. І як показували опит реформування патрульної служби, ви способні показувати нове качество роботи. І що дуже важливо, ви способні показувати нове качество відношення до людей. І дозвольте мені від імені всього депутатського корпусу Миколаївської обласної ради від кожного депутата привітати вас цим днем. Поліцейські, які пройшли АТО, отримували посвідчення учасника бойових дій, а найкращі по службі грамоти. Але головна нагорода для правоохоронців зовсім інша. Для нас, для поліцейських, саме головне – допомагати людям. І коли ти бачиш результат своєї роботи, коли тобі наші громадяни кажуть «спасибо», це дорогого стоїть. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці, візьміться нарешті за наркодилерів. Під таким гаслом на головній площі Миколаєва відбулася акція протесту проти бездіяльності співробітників відповідних структур та безкарності наркодилерів. Близько 200 небайдужих городян вимагали реальної боротьби з наркоторгівлею. Обурення громадськості та ідея мітингу виникли після того, як наркодилери-гастролери, які нещодавно намагалися налагодити продаж синтетичних наркотиків у нашому місті та були схоплені на гарячому, через кілька годин відпустили, нібито мало доказів для затримання.
Хотя я сам присутствовал на задержании, разговаривал с этим задержанным. Он все сам рассказал, показал, где лежат наркотики, что это за наркотики, кто с ним работал, что он знает, что это незаконно и так далее. Что не хватило прокуратуре, я не знаю. Как я сейчас понимаю, они либо произвели задержание настолько безумно, некачественно, что прокурору пришлось их отпустить, либо прокурор уже каким-то образом сделал ошибку. Вот, я надеюсь, что это ошибка. Я, ну, хотя, если честно, то налицо все какие-то вот коррупционные составляющие в этом присутствуют. Головні вимоги мітингувальників – затримання всіх учасників злочинного угрупування, блокування сайтів, що поширюють наркотики, та створення спільної спеціалізованої групи, що складатиметься зі співробітників силових структур та представників громадськості для боротьби з наркоторгівлею. Бо останні події чітко показали бездіяльність правоохоронців. Нас этот факт еще больше возмутил, потому как задержать таких людей, вообще таких наркоторговцев, которые используют современные, можно сказать, даже IT-технологии для продажи и реализации таких средств, практически невозможно, потому что они идут всегда на шаг быстрее и дальше, чем правоохранительные органы. На даний час існує велика кількість сайтів з продажу різноманітних наркотиків, в тому числі і синтетичних. Опытные IT-специалисты, они говорят, что в принципе блокирование данного сайта не составляет в Украине никакого труда. Даже если этих сайтов будет несколько, и они будут перескакивать один за одним, то создание данных вот, элементарных сайтов – это тоже затраты, это время. А если какое-то время функционировать данный сайт не будет, тогда мы, возможно, спасем какого-то молодого человека или девушку. Результатом акції протесту проти бездіяльності правоохоронців стало звернення, під яким підписалися всі присутні. Вже днями воно буде направлено в Генеральну прокуратуру та Службу безпеки України. Катерина Лисюк, Андрій Завороднє, телевізійні новини Миколаївщини. В цьому році на програму кредитування молодіжного житла виділено близько 3 мільйонів гривень. В першу чергу йдеться про будівництво і купівлю житла в населі. Кошти виділено за програмою «Власний дім». Вона співфінансується з обласного та державного бюджетів. На кредитування житла для молодих родин і самотніх громадян в цьому році депутати виділили 2 мільйони 100 тисяч гривень. 700 тисяч надала держава. Також у поточному році збільшили суми кредитів. Для будівництва житла – до 300 тисяч гривень, для покупки будинку – до 250 тисяч і на реконструкцію – до 150 тисяч гривень. Раніше ці суми були меньше, и поэтому эта программа была не столь привлекательна, потому что люди даже не хотели брать кредит, они понимали, что за те деньги, которые они взяли, они и не построят, и не купят, и не доремонтируют толком. Серед прогалин, які мала програма «Власний дім», низька поінформованість жителів області про умови кредитування і взагалі про існування такої програми. Я издал отдельное поручение главам РДА, согласно которого обязал их организовать доведение информации через местные СМИ и там, где происходят сходки какие-то на селе, чтобы обязательно приглашали либо оглашали о том, что действует такая программа. Віднедавна програма поширюється на учасників антитерористичної операції, а ще з цього року видають кредити на термосанацію або, простіше кажучи, утеплення будинків. Ну, программа действительно необходима и хороша, потому что на сегодняшний день только с точки зрения утепления можно получить очень значительную экономию, и затраты на получение, на покупку тепла, они будут существенно выше, чем те 3%, вернее, экономия от затрат на покупку тепла будет существенно выше, чем те 3%, которые будут платиться по кредиту. За строк дії програми, тобто з 1998 року, понад 1500 сімей в області, у тому числі багатодітних, майже на 30 мільйонів бюджетних гривень отримали житло в сільській місцевості. Наталія Якобсон, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. На Южноукраїнській атомній електростанції розпочинається другий етап щорічної планової перевірки з контролю безпеки. Перевірка триватиме протягом місяця на проммайданчику та в населених пунктах 30-кілометрової зони спостереження. Перевірку проводитиме державне підприємство «Миколаївський регіональний центр стандартизації, метрології та сертифікації». Для її виконання блоки детектування будуть демонтовані і доставлені на майданчик атомної станції.
За словами начальника лабораторії зовнішньої дозиметрії Андрія Гришана, процес перевірки розділений на два етапи. Перший відбувся у червні, другий стартував у серпні і триватиме до кінця місяця. Така схема дозволяє здійснювати безперервне спостереження за станом радіаційної обстановки на промисловому майданчику Южноукраїнського енергокомплексу і в зоні спостереження атомної станції. Перевірятимуть блоки детектування, встановлені в містах Южноукраїнськ і Вознесенськ, селищах Арбузинка і Доманівка, а також в селищах Благодатне і Агрономія. Відповідно до затвердженого графіку, в цей період також буде проводитись перевірка вимірювачів радіаційного фону, встановлених в населених пунктах 30-кілометрової зони спостереження АЕС. По завершенні всі блоки детектування повернуть на штатні місця. Віла Тарутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. Триває офіційний візит президента України до Малайзії. Сьогодні глава держави взяв участь у декількох заходах. Зокрема, була підписана угода про уникнення подвійного оподаткування та запобігання ухилення від податків. Від Малайзії угоду підписав прем'єр-міністр країни Наджіб Тунразак. Вона передбачає об'єднання зусиль обох країн в напрямку відміни подвійного оподаткування на доходи підприємців. Тобто співпраця представників України та Малайзії відтепер проводитиметься на значно вищому рівні, що дозволить поглибити співпрацю держав і в інших сферах. Ми впевнені, що відміна подвійного оподаткування дозволить поглибити співпрацю країни в напрямку збільшення бізнес-угод. Це має збільшити кількість інвестицій до виробництв обох країн. Ми готували документи до підписання наступного року, проте підписати її вдалося вже цього. Також угода передбачає налагодження співпраці правоохоронних органів обох країн в напрямку запобігання злочинам ухилення від податків. І ця робота розпочнеться одразу по завершенню візиту Петра Порошенка до Малайзії. Але найважливіше, зазначили представники влади обох країн, об'єднати зусилля в розслідуванні трагедії літака МН-17. Нагадаємо, що малайзійський рейсовик був збитий ще в липні 2014 року над окупованою територією Донбасу. Ми підтвердили нашу спільну позицію щодо необхідності розслідування трагедії літака МН-17 і залучити всі можливі засоби для притягнення винних до відповідальності. Це наш спосіб віддати данину пам'яті невинних жертв, а також наш обов'язок перед їхніми сім'ями. Окрім цього, гарант Конституції взяв участь у бізнес-форумі південноазійської країни, під час якої вдалося підписати ще низку угод про двосторонню співпрацю із Малайзією. Зокрема, створення умов товарообміну. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 4 серпня, міністр оборони, генерал армії України Степан Полторак перевірив хід підготовки військової техніки, яку буде залучено до параду військ з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. Генерал армії України Степан Полторак відзначив, що заходи відбуваються за графіком та висловив задоволення процесом підготовки. Цього року у параді військ головною вулицею столиці поряд із пішими розрахунками пройде більше 200 одиниць військової техніки. Як вже повідомлялося раніше, жодна залучена до параду одиниця техніки не буде забрана із району проведення антитерористичної операції. Днями міністр оборони України також планує здійснити перевірку процесу підготовки особового складу, який братиме участь у параді. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Російські окупаційні війська продовжують дестабілізувати ситуацію в зоні антитерористичної операції. Протягом останньої доби найманці 38 разів відкривали вогонь по позиціях українських сил. Найбільше 21 випадок застосування зброї супротивником зафіксовано на Донецькому напрямку. Під вогонь мінометів та гранатометів неодноразово потрапили позиції Авдіївки та Майорську. В Зайцевому ворог порушив Мінські домовленості, двічі відкривши вогонь з важкої артилерії, застосувавши заборонені 120-мм артснаряди. З другої години ночі противник поновив обстріли житлових кварталів в районі Донецьку. Вогонь з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї противник вів у Невельському та Троїцькому. У Новгородському, окрім цього, застосовано БМП. Поблизу Авдіївки зафіксовано вогонь зенітної установки та снайперську пару.
На Маріупольському напрямку було неспокійно на двох ділянках фронту – Красногорівка-Мар'їнка та Гнутове-Широкине, де ворог активно вів мінометний та кулеметний вогонь по опорних пунктах сил АТО. У Широкиному противник також застосував важку артилерію, а у Мар'їнці – БМП. В Красногорівці та Гранітному зафіксована снайперська активність. На Луганщині протягом доби спостерігалось відносне затишшя. Самі вдома, повернувшись додому, жінка, яка залишила двох маленьких дітей самих у квартирі, була дуже здивована присутністю у помешканні рятувальників та поліції. До чергового служби з надзвичайних ситуацій надійшов дзвінок від мешканців багатоповерхівки, розташованої на проспекті Центральному. Стурбовані сусіди повідомили, що з балкону 7-го поверху дитина кличе на допомогу. К місту була визвана автолесниця 4-ї ДПРЧ. По прибытию было установлено, что ребенок находится на балконе. После установки автолестницы ребенок закрыл окошко. Заместитель начальника 4-й ДПРЧ поднялся в окно и успокоил его и открыл квартиру. Коли рятувальники були вже в квартирі, з'явилася і матір. Вона повідомила, що залишила дітей самих вдома вперше. Служба порятунку закликає не залишати дітей самих вдома, адже дитина з цікавості може запалити сірники, увімкнути електроприлади тощо. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Двоє дівчат під час купання на річці Інгулець зникли безвісти. Майже дві доби знадобилося рятувальникам та місцевим жителям для виявлення страшних знахідок. Двоє дівчат та хлопець всупереч забороні батьків відправилися купатися на необлаштований пляж, розташований в 2 кілометрах від села Мурахівка Березнігуватського району. Однак через сильну течію та відсутність поблизу дорослих, звичайні веселощі у воді призвели до трагічних наслідків. По словам цих очевидців, цих хлопчиків, вони купалися біля берега недалеко. Потім почали пливати подалі. Цей хлопчина сказав, що дівчата, верніться, тому що там велика течія. Але його вони не послухали. Він тоді зрозумів, що їх починає вже від берега односить. Він кинувся їх рятувати, але дна вже під ним не було. Він з переляку кинувся до берега, схватив велосипед, поїхав на ближчу бригаду, де там працівники, старші люди, які прибігли, але вже дітей не було на плаву. Для обстеження акваторії направили аварійно-рятувальне відділення Державної пожежно-рятувальної частини. Але травлення водойми виявилось безрезультатним. 3 серпня на місці трагедії вже працювало відділення рятувально-водолазних робіт та підводного розмінування. Вранці було спочатку знайдено тіло однієї дівчинки на відстані близько 4 кілометрів від місця, де сталася пригода. А близько 12 години дня було знайдено тіло другої дівчинки. Тіла дівчат були знайдені місцевими жителями. Загинули дівчата 14 та 12 років. Тіла передали спеціалістам судмедекспертизи міста Снігурівка. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. В Корабельному районі правоохоронці виявили арсенал боєприпасів. Під час обшуку помешкання хлопця 1992 року народження поліцейські виявили набої та зброю, розкидану просто посеред сараю. Загальна кількість вилученого перевищила 500 одиниць. Це і набої для різних видів вогнепальної зброї, і штикножі, та навіть вибухівка. Правоохоронці зізнаються, що натрапили на склад набоїв випадково. Декілька місяців тому в Корабельному райвідділі поліції розпочали кримінальне провадження із викрадення авто та мототехніки. І саме на це помешкання вказали інформатори. По оперативній інформації, яка була получена з агентурних істочників, в тому, що чоловік по місту жительства хранить угнані транспортні средства, мопеди і їх деталі. Був проведений обиск, не виявлено мопедів і транспортних средств, які знаходяться в угоні, однак були виявлені боєприпаси і холодне оружие. Зі слів власника зброї, все це він забрав у безхатченків та збирався віднести заборонені для зберігання речі до поліції, але був сильно зайнятий справами. Тому часу не знайшов, не усвідомлюючи, на яку небезпеку він наражав інших мешканців будинку, в тому числі неповнолітніх. Попросили перевести метал. Я согласився. Вони кажуть, от сумку і 200 гривень заплатили, і все, я їм віддав. Все, сумку забрав. Більше мені додати нічого.
И сумку забрал, принес домой. А там что? Патроны были какие-то. Шашки. Ну что, изначально все. Не смотрели, что ли? Смотрел. Ну, забрал у них, да и все, чтобы никому не сдали или это. Вказана інформація внесена до журналу єдиного обліку за попередньою кваліфікацією, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні запалав олімпійський вогонь. З нагоди старту 31-х літніх олімпійських ігор у Бразилії біля будівлі міської ради замайорів жовто-блакитний стяг та прапор змагань. На урочисту церемонію підняття олімпійського прапору на центральній площі міста зібралося чимало людей. Це і, власне, спортсмени, як досвідчені, так і молоді, чиновники, волонтери та просто любителі здорового способу життя. Перед офіційним стартом олімпійців вітають посадовці. Мені дуже приємно, що всі сьогодні тут присутні усвідомлюють те, що спорт – це не мода, це не стиль життя, це необхідність на сьогодні. Сьогоднішньою екологією, сьогоднішнім стилем життя людей спорт є просто необхідністю, аби для того, щоб зберегти нашу національну ідентичність, здорову націю українців. Хочеться побажати їм удачі, віри в себе і знання того, що вся Миколаївщина і вся Україна їх підтримує, вболіває за них. І щоб це знання надавало їм сили і натхнення. Я вже ж удачі. І молодим спортсменам також хочеться побажати удачі, віри в себе. Я впевнена, що серед стоячих сьогодні тут багато тих, хто буде прославляти Миколаївщину, нашу країну на мирових аренах. 31-ші літні Олімпійські ігри стартують завтра у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. До складу збірної України увійшли 205 спортсменів, які представлятимуть нашу країну у 27 видах. Семеро миколаївців також захищатимуть честь на спортивних аренах. На святі побували і юні спортсмени, в майбутньому потенційні олімпійці. Діти пишаються тим, чим вони займаються, та вірять лише у перемогу. По завершенню урочистого заходу усі бажаючі мали можливість сфотографуватися на фоні олімпійського вогню. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Україна виділить чималу суму на проведення Євробачення 2017. Відповідне розпорядження було прийнято на засіданні Кабінету міністрів. Так, згідно з розпорядженням, Україна витратить 15 мільйонів євро на проведення Євробачення 2017, пише урядовий портал. Це рішення є остаточним для Міністерства фінансів. І якщо з витратами на пісенний конкурс вже щось зрозуміло, то з місцем проведення Євробачення 2017 ще вирішують. Претенденти – Київ, Дніпро та Одеса. Проте організатори знайшли в кожному місті свої вади, тож розмірковують. Всесвітньо відомі покемони помстились своїм кривдникам. У Швейцарії вдягнені в костюми Пікачу молодики обстрілювали гравців у новий мобільний додаток Pokemon Go велетенськими покеболами. Нагадаємо, що гра Pokemon Go побачила світ лише 6 липня цього року. Проте її прихильників вже вистачає всюди, в тому числі і в Україні. Загалом ще до виходу гри понад 50 мільйонів мешканців Сполучених Штатів Америки, Нової Зеландії та Австралії оплатили попереднє спецзамовлення мобільного додатку. Та лише у швейцарському містечку Базель, де, власне, проходить щорічний зліт прихильників мультфільму, вирішили завдяки казковим тваринкам підняти рівень туристичного інтересу до міста. Мінівен, костюми та велетенські кулі. Хлопці і дівчата отримали офіційний дозвіл від розробників гри на відслідковування гравців через мережу інтернет. Покарати вдалося близько сотні гравців. І хоча дехто намагався дати відсіч трьом Пікачу, коли розуміли, що відбулося, просто посміхалися. До речі, відео про помсту вже набрало понад 3 мільйони переглядів. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цій ноті я, власне, прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Не потрапте під такий м'яч. Тож на все добре та гарного вам вечора.